Вулицю Олександра Грибоєдова в Ужгороді поки що перейменовувати не будуть. Міський голова наклав вето на рішення. Із таким проханням до депутатів звернувся директор Ужгородської міської лікарні Олег Голуб. На позачерговій сесії міської ради депутати вирішили підтримати медиків. У нас зараз в місті проходить реорганізація медичних закладів, створюється один великий кластер на базі Ужгородської багатопрофільної клінічної лікарні. У зв'язку з тим, що на цій вулиці знаходиться і Ужгородська поліклініка, і Ужгородська міська центральна клінічна лікарня, це перейменування вулиці створювало б певні труднощі юридичні в подальшому для реорганізації і втілення медичної реформи. У зв'язку з цим на підставі листа директора лікарні було це рішення міським головою заветовано, вето не подолано, тому вулиця на даний момент поки залишається неперейменованою. Ще одне вето, яке не подолали, стосувалося рішення про зміни до складу постійних депутатських комісій. Голосувати депутатам довелося руками через збій програми. Так сталося, що відбувся збій в системі Вічі, тому нам довелося сьогодні механічно рахувати голоси. Ну, це також допускається регламентом, є лічильна комісія, вибирається і механічно рахують кількість депутатів, хто за, хто проти, хто утримався. І таким чином це буде також зафіксовано в протоколі, тому сесія відбулася, вона легітимна. Також на позачерговій сесії депутати Ужгорода заслухали звіт ДСНС, адже в області зростає кількість пожеж із жертвами. У нас виникло 120 пожеж, і ріст у нас йде по загибелі. Останній випадок, тобто в Ужгороді виникло станом за 10 місяців 129 пожеж і 6 загинуло на пожежі. В зв'язку з цим, пане мер, завтра будемо відпрацьовувати в місті Ужгороді відпрацювання. А завершили позачергове засідання сесії Ужгородської міської ради нагородженням військових з нагоди відзначення Дня ЗСУ.